Обласний осередок радикальної партії на Вінниччині очолила жінка. Сьогодні виконуюча обов'язки голови Ольгу Юрченко представили місцевим медійникам. Жінка розповіла, що це її політичний дебют. Донедавна вона займалася торгівлею, а згодом заснувала власний бізнес. Радикальна партія Олега Ляшка зацікавилась Вінниччиною. Про це місцевим медійникам розповіла виконуюча обов'язки голови партійного осередку Ольга Юрченко. Це її перший досвід у політиці. З Олегом Ляшком вона познайомилась більше року тому, а не так давно сама поїхала до Києва на співбесіду і успішно її пройшла. Нова очільниця політичного осередку має власний бізнес, займається продажем арабських парфумів. Ольга Юрченко впевнена, її менеджерські таланти допоможуть у партійній роботі. Я прийшла після інституту такий шлях від мерчендайзера до менеджера, який керував трьома областями. З 2007 року я створила свій власний бізнес. Я заключила біля 8 контрактів з арабськими країнами щодо імпорту парфумів. І до цього часу цей бізнес існує. На президентських виборах Олега Ляшка підтримали лише 5% вінничан. На думку радикалів, все через неправильно організовану роботу однопартійців. Помилки вирішили виправити вже до парламентських виборів. На них, окрім Олега Ляшка, жоден з діючих депутатів від радикальної партії не піде, запевняють її представники. В нашій політичній структурі, і це завдання, яке чітко сформовано політрадою і лідером, повинні бути переважно молоді люди. Ми впевнені в тому, що молодь і тільки молодь може зробити реальні зміни в нашій країні. Представники радикальної політсили впевнені, часу і людського ресурсу на просування своїх ідей у них вистачить. Існують, звичайно, деякі партійці старі, але їх небагато, і я думаю, що ми будемо залучати усіх людей. Наразі ми повинні створити партійні осередки по всіх районах, і ці партійні осередки вони не повинні добиватись якихось посад, скажімо так, наразі, так, а робити те, що вони максимально можуть зробити для підвищення і покращення економічного стану тієї території, яка буде їм довірена. За словами радикалів, в області вже мають 301 партійців. Щоправда, осередків лише два. Один з них у Вінниці. Вадим Потатуєв, Євгеній Кришталь, телеканал «Віта».